7 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 30 ударів. Підтверджено ураження 24 місць зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 1 район зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 2 райони вогневих позицій артилерії рашистів. Зокрема, знищено склади боєприпасів рашистських окупантів у таких локаціях: Снігурівський район, Миколаївщина, Береславський район, Херсонщина, Мелітопольський район, Запоріжжя. Також у тимчасово окупованому кацапами Маріуполі група спротиву її провела успішний підпал місця розквартирування рашистських офіцерів. На додаток з'явилась непідтверджена інформація про вибух на кацапському аеродромі Шайківка поблизу Калуги за 210-250 кілометрів від державного кордону України та знищення пари рашистських стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Ці літаки атакували Україну з повітряного простору РБ.